Що таке багатодітна сім'я? Статус, гарантії, пільги. Багатодітна сім'я – це сім'я, в якій подружжя, чоловік та жінка, перебуває у зареєстрованому шлюбі, разом проживає та виховує трьох і більше дітей, у тому числі кожного з подружжя. Багатодітною родиною вважатиметься і родина, в якій один батько або мати проживає разом з трьома і більше дітьми та самостійно їх виховує. Нагадуємо, що діти – це особи до 18 років. Але до складу багатодітної сім'ї включаються також діти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти у закладах загальної, середньої, професійної, фахової, передвищої та вищої освіти до моменту закінчення таких закладів освіти, але не довше, ніж до досягнення ними 23 років. Багатодітні сім'ї та діти з цих сімей мають право на отримання пільг згідно із Законом України про охорону дитинства. Підтвердженням статусу багатодітної сім'ї і дітей з такої сім'ї є посвідчення батьків багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї. Як його отримати і піде мова далі? Документи, які необхідні для отримання посвідчення. Заява одного з батьків про видачу посвідчень. Копія свідоцтв про народження дітей. Копія свідоцтва про шлюб, крім батьків, які не перебувають у шлюбі. Копія сторінок паспорта громадянина України, батьків з даними про прізвище, ім'я по батькові, дату видачі паспорта та місце реєстрації. Копії посвідки на постійне проживання батьків, якщо вони є іноземцями або особами без громадянства, які перебувають в Україні на законних підставах. Фотокартка батьків та дітей розміром 30x40 мм. Довідка із загальноосвітнього, професійно-технічного, вищого навчального закладу для осіб від 18 до 23 років, які навчаються за денною формою навчання. Така інформація підтверджується заявником кожного семестру до закінчення закладу освіти, але не довше, ніж до досягнення особою 23 років. Довідка про реєстрацію місця проживання або перебування особи під час навчання для осіб від 18 до 23 років, які навчаються за денною формою навчання. Деякі особливості під час подачі документів. У разі народження дитини або навчання особи віком від 18 до 23 років за денною формою за межами України також подається копія свідоцтва про народження дитини або довідка із закладу освіти. Такі документи подаються за умови їх легалізації, якщо інше не передбачено законом та міжнародним договором України та з перекладом на українську мову. Вірність перекладу або справжність підпису перекладача засвідчується нотаріально. У разі неможливості отримання довідки закладу освіти, заявник для оформлення посвідчення батьків багатодітної сім'ї та посвідчення дитини з багатодітної сім'ї або для продовження строку їх дії подає заяву в довільній формі, в якій зазначає відомості щодо навчання його дитини у відповідному закладі освіти. Після припинення скасування надзвичайного або воєнного стану на території України заявник з метою підтвердження відомостей щодо навчання його дитини, зазначених у заяві, протягом місяця подає структурному підрозділу, виконавчому органу, що видає посвідчення або центру надання адміністративних послуг, довідку про підтвердження зарахування до закладу освіти або про переведення на наступний курс навчання в межах відповідної програми підготовки. Куди подати документи? Усе залежить, як це організовано у конкретній громаді. Зазвичай це центр надання адміністративних послуг за місцем фактичного проживання. Відділ соціального захисту територіальної громади за місцем фактичного проживання. У Кривому Розі для оформлення статусу багатодітної родини варто звертатись до виконкомів районних у місті рад. Контакт-центр Кривого Рогу 1520. Також отримати послугу з оформлення посвідчень батьків багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї можна під час надання комплексної послуги «Є-малятко». Структурний підрозділ, виконавчий орган або центр надання адміністративних послуг
видає його на підставі відомостей, отриманих у порядку інформаційної взаємодії, відповідно до порядку надання комплексної послуги «Е-малятко». Де отримати посвідчення? Посвідчення видаються відділами у справах сім'ї, молоді і спорту, виконкомів районних у місті Кривому Розі рад протягом 10 робочих днів з дати подання заяви. В інших громадах ці повноваження можуть бути покладені на центри адмінпослуг, органи соцзахисту. Але строки видачі посвідчення або вмотивованої відмови не змінюються. За бажанням заявника, посвідчення можуть бути надіслані рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Оплата послуг з відправлення проводиться за рахунок одержувача. Посвідчення видаються безоплатно. Який строк дії посвідчення? Строк дії посвідчень визначається окремо для кожної багатодітної сім'ї і встановлюється з урахуванням перебування в сім'ї не менше 3 дітей у віці до 18 років. Дітям з багатодітної сім'ї посвідчення видаються з 6 років. На яку державну грошову підтримку мають право багатодітні сім'ї? Нагадуємо, що багатодітна сім'я – це сім'я, в якій подружжя перебуває у зареєстрованому шлюбі, разом проживає та виховує 3 і більше дітей. До багатодітних родин відносять і сім'ї, де один батько або мати проживає разом із 3 і більше дітьми та самостійно їх виховує. Якщо дитина вже досягла 18 років, але вчиться за денною формою, то вона вважається членом багатодітної родини до 23 років. Грошова допомога передбачена для сімей, які виховують 3 та більше дітей, і серед яких є діти до 6 років. Розмір допомоги. Якщо попередні умови дотримані, то можна говорити про право на грошову допомогу. Розмір такої допомоги становить 2100 гривень. Державна допомога призначається на 3-ю і кожну наступну дитину з місяця, в якому було подано заяву з усіма необхідними документами та виплачується щомісяця по місяць досягнення дитиною 6-річного віку включно. У разі, коли в сім'ї одночасно народилося 2 і більше дітей, внаслідок чого сім'я набула статусу багатодітної, виплата допомоги здійснюється на кожну таку дитину. Які документи необхідно подати? Для призначення допомоги одному з батьків, із яким постійно проживає дитина, необхідно подати такі документи. Заяву, посвідчення батьків багатодітної сім'ї з пред'явленням оригіналу, свідоцтво про народження всіх дітей із пред'явленням оригіналів, посвідчення дитини з багатодітної сім'ї у разі досягнення дитиною з багатодітної сім'ї 6-річного віку. У разі неможливості подання посвідчення батьків багатодітної сім'ї та посвідчення дитини з багатодітної сім'ї подається довідка багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї, видана органом соціального захисту населення. Куди подати документи? У громадах – це центр надання адміністративних послуг або відділ соціального захисту населення територіальної громади за місцем фактичного проживання. Територіальні підрозділи Пенсійного фонду України. Контакт-центр Пенсійного фонду 0800 503 753. Також допомогу можна отримати в рамках комплексної послуги «Е-малятко». Орган соціального захисту населення призначить допомогу на підставі відомостей, отриманих у порядку інформаційної взаємодії, без подання заявником відповідних документів. Який термін прийняття рішення про надання допомоги? Рішення про призначення державної допомоги або про відмову в її призначенні приймається протягом 10 днів з дня подання заяви з усіма необхідними документами. Про призначення допомоги чи про відмову в її призначенні із зазначенням причини відмови та порядку оскарження такого рішення орган соціального захисту населення інформує заявника письмовим повідомленням протягом 5 днів після прийняття рішення. У яких випадках допомога припиняється? Є ситуації, коли державна допомога може бути припинена. Коли батьки через неналежне виконання батьківських обов'язків позбавляються батьківських прав.
через нецільове використання коштів і нестворення умов для дітей, якщо дитину забрали з родини і влаштували на державне забезпечення, через втрату статусу багатодітної сім'ї. Наприклад, діти досягли повноліття, не навчаються, почали жити окремою родиною. Звертаємо увагу, отримувач допомоги у разі виникнення обставин, які призводять до припинення виплати допомоги, зобов'язаний у 10-денний строк повідомити про це органам соціального захисту населення. Якщо ви маєте питання до юристів, то маєте право звернутись за безоплатною правовою допомогою. Зробити це можна через контакт-центр за номером 0800 213 103 або звернувшись до найближчого бюро правової допомоги системи безоплатної правової допомоги Міністерства юстиції України.